5 березня 2022 року. Це вам не іграшки, не шуточки. Зима повернулася. Що хочу сказати, шановні друзі, ми вже з вами пройшли стадії певні цього всього, що відбувається у нас в країні. Ми пройшли стадію заперечення, потім стадію депресії. Тепер у нас тільки стадія надії та оптимізму. Ворога ми обов'язково подолаємо, по-любому. Ми ось з напарником записалися в тероборону і робимо хоч невеликий, але вклад в нашу перемогу. Ходимо, патрулюємо. Бджоли наші опять збилися у плотні, щільні такі клуби, тому що клуби були вже розрихлені. Але ось передивлялися пару вуликів, знову у нас зимівля. Знаєте, це мені нагадує 2018 рік, 4 роки тому, коли отакі сніги також пішли у березні місяці. Потім, коли ці сніги розтанули, була дуже велика повінь, але бджоли почали підсилено розвиватися, пішли в розвиток, і 2018 рік був дуже гарним по медозбору. Хто знає, чи буде воно затребуване в цьому році, я маю на увазі медозбір, коли ми, зрештою, поборемо ворога. Я все ж таки надіюсь на те, що буде. Ще досі у мене присутній оптимізм. Тому що в Україні немає підтримки дій Росії і підтримки такої, як була на Донбасі. Тобто успіх російської операції на Донбасі був зумовлений тим, що була шалена підтримка населення, а тут її немає. Ех, синочки. Ух. Ех, синочки, звісно, довбуть наші шестирамочники. Дарма ми сітки поприбирали. От зараза, ну нічого, всі не роздовбуть. Друзі, я вірю в ЗСУ і вірю, що все буде Україна. Разом, не ведучись на паніку, не ведучись на все те, що сіє зараз Росія в соцмережах, разом ми переможемо ворога. Слава Україні!